Перший день хворого відзначили 11 лютого 1993 року. Таку дату вибрали не випадково, адже католики всього світу вірять, що багато століть тому у французькому містечку Люрд відбулося явлення Богоматері, яка зцілила багатьох стражденних, ставши символом рятівниці хворих. Для чого цей день 11 лютого було встановлено? Щоб привернути увагу суспільства, увагу цілої громадськості до хворої людини. Цей рік ми зосередили свою увагу на нашому проєкті, який називається «Домашня опіка», де всього маємо 55 літніх осіб, які є під нашою опікою. Вони є в домашніх умовах, але часто не просто старенькі, але і ще й хворі. Дуже багато маємо одиноких лежачих хворих людей, які взагалі не виходять зі свого помешкання. У Всесвітній день хворого представники Тернопільського благодійного фонду «Карітас» відвідали самотніх літніх людей, які входять до програми «Домашня опіка». Вони напекли стареньким печива та принесли образки із зображенням Ісуса. Живеться хворим літнім людям непросто. Гості заходять рідко, а рідних або нема, або є, але десь далеко. Тому вони раді кожному гостю, адже в цей час є можливість хоч з кимсь поспілкуватись та розказати про наболіле. Чоловік помер 9 років як тому, а так я дуже хворію, тих болячок стільки, най Бог милий. Ну, але що зробити, мені 82 роки, вже і руки беруть своє. Ну, але дякувати Богу, Господь тримає. Ще трошки. Дуже рада, що я вже так, знаєте, поспілкувалася з людьми і таке, як енергії більше дістала, що так, що мене не забувають, бо старші люди то хочуть більше спілкування, більше якось так, я знаю, може так, як діти малі хочуть більше уваги. Я дуже рада, дуже. В одному із сімейних гуртожитків Тернополя живуть дві баби Насті. Раніше обоє були репресовані. Розповідають, що тоді жилося важко, але й тепер не легше. Адже умови проживання не найкращі. Жінки раді найменшій допомозі, так само, як і гостям, які, на жаль, приходять нечасто. Жили ми дуже тяжко. В 41-му році вислана батько, мама і сестра 17 років, мені 15 років. І вже 15 років робочий номер, вже тяжко було. Я дуже рада за допомогу, за все. І я взагалі така, знаєте, ніколи з ніким не маю нічого. Його. Там працювала, все нагороджували, робила санітаркою 5 років, грамоту в районі під музику. Потім сільмаги робила, теж вважали дуже. Казаки мене любили, вони думали, що я казашка, бо я походна і чорна. Маленько нам осталося, скільки Господь присудив, але прекрасно, як хтось прийде і нас старих привітає, то я дуже дякую. Проект «Домашня опіка» в Тернопільському благодійному фонді «Карітас» функціонує з 1 грудня 99-го року. В нас є 4 медсестри, які щоденно згідно графіка приходять до підопічних, літніх, одиноких людей міста Тернополя. Сьогоднішній день нас на обліку 55 осіб і надають послуги – соціально-побутові, медичні, психологічні, також духовні. Літніх хворих людей у Тернополі чимало. 55 підопічних Карітасу – це їх невеличка частина. Нашої підтримки та уваги вони потребують не лише 11 лютого. Якщо є можливість, благодійники закликають допомагати. Боже милосердя, то є рік Божого милосердя.